Привіт, хлопчики та дівчатка! В ефірі ваша улюблена програма «Чарівний ключик». Огидна погода. Якщо чесно, ці дощі мене дуже нервують і псують настрій. Як добре було влітку. Тепло, сухо, світило сонечко. Чому ти так говориш? Кожна пора року по-своєму особлива. Наприклад, восени, коли холодно, вже не погуляєш, можна витратити час на улюблені заняття. І на які це? Я, наприклад, люблю проводити час більше з ноутбуком, планшетом чи телефоном. Але мама не дозволяє довго ними гратися. А можна провести час за читанням улюблених книг? Ти маєш рацію. І чому я швидше про це не здогадалася? Це тому, що в тебе голова забита думками про гаджети. А книги насправді набагато цікавіші. Друзі, а далі у нас не менш цікава розповідь про виникнення книги. Дивимося нашу постійну рубрику «Цікавинки і старбинки». Шлях розвитку книги був довгим і складним. У давнину не було таких книжок, як ми зараз бачимо в магазині чи бібліотеці. Бо тоді ще люди не вміли їх виготовляти. Замість сторінок служили камінь, стіни печер, посуд, щити, листя та кора дерев, бамбук. Не було ні олівців, ні ручок, ні фар. Згодом люди додумались писати на вогкій глині, яку потім сушили. Але ці книги були важкими і незручними. З часом стали виробляти зручні та легкі книжки з тонкої козячої або телячої шкури. Першу таку книгу виготовили в стародавньому місті Пергамі. Через це папір, виготовлений зі шкур тварин, називали пергаментом. Але вони були дуже дорогими. На виготовлення такої книги потрібно було вбити багато телят. І людина почала шукати шляхи виготовлення книги, щоб вони були дешевшими та й простішими. В Африці вздовж річок росте болотна рослина папірус. Спочатку його використовували лише на будівництві. Якось один чоловік лагодив свою хатину. Розрізав стеблину папірусу, витяг волокнисту середину і поклав її на сонце. Через деякий час він побачив, що волокна перетворилися на вузденькі сухі стрічки. Ще більше здивувався чоловік, побачивши, що ці стрічки добре вбирають фарбу. Отже, на папірусі можна писати. І відтоді з'явилися паперові книжки. А рубрику підготувала я, Аліса Галько. Па-па! Справжній папір, на якому пишуть сьогодні, люди навчилися виготовляти 2000 років тому. Тоді й почали у багатьох країнах світу писати на папері. Саме писати, бо книжки були рукописними. І одну книжку доводилося писати багато місяців. Писар виводив гусячим пером рядом за рядком, а виходила з-під його пера лише одна книжка. Далі листки скріплювали і переплітали, а обкладинки перекрашали коштовностями. Така книга коштувала дуже дорого. Часто книгу приковували ланцюгом до стіни, щоб її не вкрали. Таку книгу можна було обміняти на табун коней, отару овець або череду корів. Але в такі далекі часи книги цінували не за коштовності, а за те, що в них написано. Друзі, а ми обов'язково продовжимо нашу розмову. Одразу після рубрики «Іграшкова скринька». Сьогодні герой нашої постійної рубрики «Іграшкова скринька» Мікі Маус. Перше ім'я Мікі Мауса – Монті Мер. Проте дружина Діснея Ліліан почула про таке рішення і заявила, що Монті Мер звучить занадто помпезно. До випуску першого мультфільму мишеня отримало ім'я Мікі Маус. Пластика Мікі Мауса, рухи і хода. Запозичені у короля комедії Чарлі Чапліна. Таку ідею підказала дружина Діснея Ліліан. Особливою рисою Мікі Мауса є те, що його вуха завжди дивляться вперед, незалежно від положення голови. У 1932 році Уолт Дісней отримав Оскар за створення Мікі Мауса. Мультфільм «Простягни лапу» став першим мультиком з Мікі Маусом та його вірним другом Плуто,
що отримав премію «Оскар» у 1941 році. До 1946 року Мікі Мауса озвучував сам Уолт Дісней. Але з віком голос Уолта хрупшав, тому творцеві довелося передати свої повноваження. Мікі Маус став єдиним анімаційним персонажем, який отримав зірку на Алеї Слави в Голлівуді. Журнал Forbes назвав Мікі Мауса найдорожчим мультиплікаційним персонажем, оцінивши його вартість майже у 6 мільйонів доларів. У 2001 році на честь 100-річного ювілею Уолта Діснея була створена скульптура, яка зображує Мікі Мауса. Статуетка мишеняти висотою 61 сантиметр, зроблена з чистого золота і важить 45 кілограм. Це не тільки найдорожчий експонат компанії Disney, але найбільша золота статуетка у всьому світі. Рубрику підготувала я, Полінка Костюк. Па-па! Першу книгу у нашій країні надрукували у 1564 році Іван Федоров із помічником Петром Мстиславцем. На це у них пішов майже рік. Їхня праця не пропала марно. Саме Іван Федоров є засновником книгодрукування на українській землі. Друзі, а я пропоную нам трошки перепочити. Ти маєш на увазі подивитися мультик? Саме так. Дивимось. Вертю, дивіться, що я знайшов. Давайте його обмолотимо. Давайте. А хто хоче молотити? Не я. Не я. Ура! Обмолотимо! Обмолотимо!
А хто віднесе? Не я. І не я. Не я, не я, не я. Он ви як. Гаразд. Мишенята, малюки, ми стрибаєм за люки. Любим танці і пісні, та іще сухарки смачні. Стривайте, братці. Тепер замісимо тісто і... І що? І... І спечемо пироги. Ура! От і добре. А хто буде тісто місити, дрова рубати, піч топити? Не я. Не я. Не я, не я, не я. Ну, тепер все ясно. Давайте, братці, поміркуємо. Хто знайшов колосок? Не я. Не я. Хто його обмолотив? Не я. Не я. А хто тісто місив, дрова рубав, піч топив? А хто ж пиріжки їстиме?
до дошки йди. І на ноці робім зону, шкіра відрана з картону. Намальовано гарбуз, намальовано гарбуз. У громадці пом'яті, на сталіці 35-ті. На сталіці 35-ті виліз раптом сажа трус. Як нам будь? Питають книжки. Як нам будь? Питають книжки. Як позбутися, ну як позбутися, ну як позбутися нам гришки? І сказали браття Грим. Що ж покинем Гришкін дім? Гришкін дім, Гришкін дім. Гришкін дім, Гришкін дім, Гришкін дім. Обдерний нещасливий, татачний бурхотливий, гроша принесе сніг. Дівчата і хлоп'ята калічать книг багато, куди нам утікати від Гришки і від них, від Гришки і від них, від Гришки і від них. Течем бібліотеку, затишно й любо там, вона тут недалеко, і добре буде нам. Вперед, вперед, всі думки покричить, вперед, вперед, як тільки вирушили вжить. Шматки вас порвали хлопчаки, ми пішли вас до лікарні, лікарі там дуже гарні.
Надіємося, завдяки нашій сьогоднішній програмі ви зрозуміли, що кожна книга – це мудрий і добрий друг. Книгу потрібно берегти і шанувати, і пам'ятайте правила поводження з книгою. Читаючи книги, ви кожного разу відкриваєте для себе щось нове і цікаве. Ви постійно будете навчатися прекрасному і відкривати для себе нові світи. Отже, дружіть із книгою! Друзі, а наша програма, на жаль, завершується. Ми прощаємося з вами до наступної зустрічі. Па-па!